Українська народна казка «Найстрашніший звір». На широкому узліссі в маленькому затишному будиночку жило мишеня зі своєю бабусею. Вдень воно гуляло, пустувало в траві з джмелями, ласувало ароматною і смачною суницею, а тихими літніми вечорами вони з бабусею пили духмяний чай. Мишеня, як і всі маленькі діти, ставило багато запитань, а бабуся намагалася на них відповідати. Вона дуже любила його і дбала про нього. Мишеня було допитливим. Його цікавило, що ж відбувається там за лісом. Воно вирішило розпитати бабусю. Бабуся була старенькою, багато що бачила і знала. «Бабусю, а що там за лісом?» – запитало мишеня. «Там село, а в ньому живуть люди, різні тварини і найстрашніший для нас мишей звір». «А який він, цей страшний звір?» – спитало мишеня. «У нього великі лапи, сталеві кігті, гострі зуби і очі горять, як іскри», – тремтливим голосом сказала бабуся. «Але мені дуже хочеться бачити, що там». «Будь обережним, маленьке мишеня», – сказала бабуся. «Стережися найстрашнішого звіра». «Добре, бабусю, я буду обережним. До побачення». І весело наспівуючи пісеньку, мишеня вирушила у подорож. Яскраво світило сонечко, хмари, немов кораблики, пропливали над головою. Спочатку закінчилася поляна, потім ліс, і з пагорба мишеня побачило багато дерев'яних хатинок. «У цих хатинках, напевно, живуть люди», – подумало воно. «Підійду-но я ближче». Раптом на плоті мишеня побачило страшного звіра, величезний дзьоб, гострі шпори, і голосно кричить: «Ку-ку-ку-ку!» «Напевно, це він!» – подумало перелякане мишеня. «Який же страшний цей звір!» – запищало мишеня і хотіло було бігти. Але його лапки немов закам'яніли від страху. «І зовсім він не страшний», – відказала курка. «Він кричить кукуріку і будить людей вранці. Ніякий він не страшний звір, а навіть дуже корисний. Це півень». «Дуже приємно», – сказала мишеня і перестало тремтіти від страху. «А який же тоді найстрашніший звір?» «Не знаю», – сказала курка. І мишеня пішло далі. Воно йшло, йшло, і раптом під старим кремезним дубом побачило страшного звіра. Звір був великим, гучно пихкав і рив носом землю. «Ой, який страшний звір!» – скрикнуло мишеня і сховалося під корінням великого дуба. «Ну, який же це страшний звір?» – спитала ворона, що сиділа на гілці цього дуба. «Це свиня. Вона полюбляє жолуді, які зростають на дубі». «Але вона весь час пихкає і риє землю», – сказала мишеня. «Так вона шукає смачні жолуді, і зовсім вона не страшна, а навіть дуже добра». «А який тоді найстрашніший звір?» – запитало мишеня і перестало боятися. «Не знаю», – відповіла ворона і полетіла. А мишеня пішло далі.
Воно йшло вже занадто довго. Сонечко припікало, і мишеня вирішило відпочити неподалік від старого млина. Аж раптом воно почуло чиїсь кроки. Мишеня підвелося, щоб подивитися, і дуже злякалося. Просто до нього наближався страшний-престрашний звір. У нього були копита, борода і величезні гострі роги. «Пропало я», – подумало маленьке мишеня і затремтіло від страху. «Це, напевно, саме той страшний звір, про якого мені розповідала бабуся». «Чому ти тремтиш, мишеня?» – спитали його горобчики. «Я тремчу тому, що дуже боюся он того страшного звіра. У нього роги, і кричить він: ме, ме. Ну що ти? Він зовсім не страшний. Це ж козел. Він добрий і працелюбний. Він іде працювати в полі». «Фух, це добре», – сказала мишеня і пішло далі. Так дійшло воно до хатинки, в якій жили люди. Двері хатинки були відчинені. Мишеня увійшло і побачило на печі красивого звіра в оксамитовій пухнастій шубці, з м'якенькими білими лапками, красивими вусами і добрими зеленими очима. «Няу! Ну, здравствуй, маленьке мишеня!» – лагідним голосом сказав красивий звір. «Здравствуйте!» – відповіло мишеня і подумало, до чого ж хороший цей звір і який у нього лагідний голос. «А чи ви, бува, не зустрічали найстрашнішого звіра?» – запитало мишеня. «Зустрічав? Я навіть знаю, де він живе. Підійди ближче, я тобі розповім». Але як тільки мишеня довірливо підійшло, звір миттєво зістрибнув з печі і, випустивши кігті, погнався за ним. Перелякане мишеня, що сили помчало до дверей, зістрибнуло з ганочка і побігло в ліс. Звір гнався за ним, не відстаючи ні на крок. Та мишеня сховалося серед коріння старого дуба. Звір довго ходив навколо, сподіваючись дістати мишеня. Але з часом втомився і улігся біля дуба. Мишеня дочекалася, поки звір міцно заснув, тихенько вибралося з укриття і побігло додому. «Ну що, зустрів найстрашнішого звіра?» – запитала бабуся у переляканого мишеняти. «Так, бабусю, зустрів. Він такий красивий і такий страшний!» «Це кіт», – сказала бабуся. «Для нас, мишей, він найстрашніший звір». Відтоді, підходячи до будинків, у яких жили люди, мишеня було дуже обережним, адже там жив кіт – найстрашніший звір.